задача. Треба піднятись і максимально роздивитись напрямок, чи буде видно якусь активність. Ще три батареї. Где-то хуй потерял я. Вон она. Вон выходы. Я скажу, что мы только что видели выход. Еще и мы бачили выход. Мы на 20, на 28 сейчас висим. Сарай, сарай. Чи артилерія знаходиться на тій же позиції, чи вона активна? Артилерія знаходиться на тій же позиції, там 4 ствольних розрахунки. Ціль активна, ціль веде вогонь. На позиціях ми ще бачимо щонайменше 2 розгорнуті ствола. Якщо по ним стріляти, можемо трошки скоригувати артилерію. Можна планувати. Є. Заберіть, що відео. Бачимо прильоти в зону ворожої артилерії. Якщо вони зараз пакетом накроють, вот це буде пи***да, 4 ствола в раз. Пакет, пошел, пошел. Уже охуенно. Спостерігаємо враження горит. Ворожої техніки. Одну одиницю точно, горить. Вийшов в центр, от всієї цієї хуйні треба. Бать. Сука. Скажи, що от, блядь, треба куча чуть-чуть лівее. Попадите, хлопцы. Есть! Хорошо, блядь. Да, есть, блядь, прямо с орудием. Ой-ой-ой. Вот это еще. Где-то на СБК? Пошли уже он.